Доброго дня. Ми студенти Закарпатського базового державного медичного коледжу і ми є волонтерами. Ми збираємо кошти 12 хуським і яблунівським прикордонникам на ліки, теплий одяг і обмундирування. Нам відомо, що вчора було зібрано близько 1140 гривень. Ми бажаємо їм всього самого найкращого і бажаємо людям, щоб вони розуміли тих прикордонників і тих солдатів, які є в зоні АТО, і щоб допомагали всім, чим могли. Дякую за увагу.